Хмельницький міськрайонний суд обрав запобіжний захід блогеру Артуру Сороченку, якого підозрюють у побитті ветерана АТО. Про це повідомляє Радіо Свобода. Його заарештували до 1 жовтня із правом внесення застави у розмірі 40 140 гривень. Сороченку інкримінують хуліганство. Нагадаю, інцидент стався ще у липні у Хмельницькому. Тоді 32-річному блогеру Артуру Сороченку не сподобався вислів ветерана про те, що Росія воює проти України. Поліція оголосила зловмисника у розшук після того, як історія з побиттям викликала резонанс у суспільстві. Раніше чоловіка вже судили за крадіжку та незаконне поводження зі зброєю.